може нікого ні до чого зобов'язати, це буде ваша турбота, ваше діло. Якщо приміщення, в якому ви знаходитеся, це приміщення безпосередньо органу влади або органу місцевого самоврядування, можуть бути проблеми з орендою. Можуть. Але будемо намагатися відстоювати, тому що тут немає, крім випадків чи чогось ще іншого. А можна тут запитання? Да. Свого часу, ще років 5 тому, коли тільки йшла мова про закон, взагалі йшло про те, що редакціям будуть безоплатно передані. От, наприклад, наша редакція 50 років вже на третьому поверсі у комунальній споруді районної ради. Вони наші заслуги. Принципово ні, да, принципово ні. Це от розбазарювання поміщень, ай-яй. Значить, яким чином ви можете піти? Ви можете піти шляхом викупу. Тобто малої приватизації. Там є оренда трудовим колективом. Тобто трудовий колектив у вас буде засновником підприємства. Далі трудовий колектив намагає через закон про малу приватизацію ставить питання про оренду цілісного майнового комплексу, ну, ваших цих трьох поверхів. Ну, тобто, таким чином, через малу приватизацію. Але передусім спочатку так, перетворіться. Пані Тетяно, а якщо свідоцтво права власності на приміщення взагалі немає ні в редакції, ні в засновника, як таким чином встановити право власності? Значить, яка форма чи можна зараз його виробити? Значить, дивіться, зараз до 31 грудня цього року. До 31 грудня цього року, якщо ви встигнете оформити технічний паспорт і подати декларацію теж зміни, да? Раніше був чітко ГАСК цей, а зараз вони функції передали органам місцевого самоврядування, хтось створив ці комісії, хтось не створив, тому це потрібно з'ясувати або в ЦАПі, або в місцевому самоврядуванні, в місцевому відділі архітектури. Вводьте його в експлуатацію. От ви його тільки збудували незаконно. От незаконно збудували, без дозволів, зараз. І тому зараз вводите його в експлуатацію. До 31 грудня пільговий період. Технічний паспорт можна виготовити за 2 дні і можна спробувати. А якщо не встигли? Якщо не встигли, то з наступного року все набагато складніше, але теж можна, я думаю, подавати заяви і намагатися зробити так. Були у нас спроби встановити, редакції робили спроби встановити, що це є майно безхазяйне, і потім от передайте його нам. І ну, це був шлях нікуди. Були рішення судів, що ні, воно не безхазяйне. Відповідно, орган місцевого самоврядування наполягав на своїй праві власності. Суд не знав, яке рішення приймати, і, як правило, приймав рішення, що воно лишається в тому статусі, якому є. Тому я думаю, краще стверджувати, що я його збудував оце вчора. Незаконно. Незаконно. А як? Зачем? Все одно через суд. Тут питання через суд. Значить, якщо просто ви не занесли себе в реєстри, то це означає, що ну, це так само, як незаконне будівництво. Тобто, фактично ви є, по документам вас немає. Значить, потрібно пройти процедуру легалізації. Якщо вам відмовляють, ви, значить, повинні звернутися до держреєстратора або до нотаріуса з 1 січня. Це до нотаріуса взагалі. Звертаєтеся до нотаріуса. Якщо вам вирішуєте питання, значить ви в реєстрі. Якщо не вирішуєте питання, значить кажете незаконна відмова, звертаюся до суду. Я думаю, що з 1 січня через нотаріуса такі випадки можна буде вирішити. У мене є питання по суті цієї 12 статті. Скажіть, будь ласка, форми державної підтримки друкованих засобів місцевої сфери розповсюдження. Чи це тільки державної, чи органів місцевого самоврядування там мається на увазі, чи це не прописано? Ні. Я не думаю, що ми можемо розраховувати на державну, якщо це комунальна газета. Фактично, дивіться, є кілька. Значить, у вас вже газета буде на комунальну. Ну, буде не комунальна. Значить, у вас відкриті ці шлюзи.
Розумієте? Я хочу запитати ось що. Якщо у нас дуже лояльне, гарне ставлення влади до нас, міської ради, якщо ми цього року затвердили програму... Зараз підемо, зараз ми це розглянемо. Зараз ми це розглянемо. Ми можемо цієї програми ще розвиватися. Значить, дивіться, те, що стосується адресної фінансової підтримки, оце потрібно розробити критерії. Те, що стосується встановлення пільгових умов, зрозуміло. Те, що стосується далі, надання редакціям пріоритетного права на укладання договорів на висвітлення. Намагайтеся вже з наступного року збільшити долю фінансування на оце висвітлення, на пріоритетне право на висвітлення. Його сюди перетягайте, ці кошти. Ті, які у вас були в районних цих програмах. Це так звана дотація у нас фактично була, адресна підтримка. Ви ще можете, відповідно до цього закону, нею користуватися 3 роки. Після того заборонено, чітка встановлена заборона. То 3 роки можна? 3 роки можна, якщо ви не реформуєтесь. То, звичайно, що ви отримаєте ще цю підтримку. Але краще переходьте на висвітлення діяльності. Це для них дуже просто зробити. Ну, фактично, вони прийняли цю програму підтримки. Один рядочок в цій програмі, що укладається договір на висвітлення діяльності, матеріали надаються на сесії, затверджуються, там, погоджуються чи щось таке. І все, і ви пішли. Бо ви зауважте, наскільки буде важко вам потім це змінити. Потім якийсь інший чиновник приходить, чи щось інше, чи у вас відносини спортились. Що? Питання про що буде стояти? Питання буде стояти про те, що вам дотація, вам дотацію цю не дамо на цю підтримку, і все, до побачення. А так у вас буде хоч щось не висвітлене. А яка сума можна? Зараз, секундочку. Значить, дивіться, те, що стосується першого етапу, пілотного чи другого етапу, коли редактори запитують взагалі, яке нам рішення прийняти, то я завжди кажу, що вам потрібно зважити ризики. Зважити ризики. Якщо ви одразу намагаєтеся потрапити в пілотний проєкт, і вас намагаються звільнити паралельно з цим, і поставити, ну зараз будуть всі намагатися, підпорядкувати собі газету. Як? Найпростіше. Змінити редактора або розбавити трудовий колектив. Когось звільнити, своїх людей завести. Оце про що казав Сергій. Та, якісь там фірми свої, там, тра-та-та-тра-та-та. Значить, якщо зараз це відбувається, то ви одразу повинні голосно заявляти про тиск. Писати листи в адміністрацію президента, в кабінет міністрів, Держкомтелерадіо, для того, щоб пішла офіційна реакція. Писати заяву в міліції про перевищення такими чиновниками, посадовими особами. Якщо це голова... Тому що, розумієте, часу для того, щоб швидко вас зняти і пройти регламент, у них немає. У них є час тільки на незаконні рішення і дії. Незаконно вас зняти, швидко, без проходження всієї процедури необхідної. Це означає, що у вас є підстави потім це все оскаржувати. Я навіть якщо вони приймають таке рішення. Але навіть якщо вам це стало тільки відомо, або ви підозрюєте, вже починаєте писати. Виносять на сесію, напишіть заяву в міліцію про те, що така-то посадова особа перевищує свою владу, службові повноваження. Це стаття Кримінального кодексу. Що тим самим вони перешкоджають вам законні професійні журналістські діяльності. Це стаття Кримінального кодексу. Чітко відстоюйте свої права. Зараз у вас от є шанс вирватися з їхніх прав. До 31 грудня у багатьох. Значить, перше, вам можна дочекатися 1 січня. Якщо цей контракт не переукладений, не розірваний, ви спокійно вийшли на роботу, випускаєте перший випуск газети 2016 року, це означає, що ви прийняті на роботу на постійній основі. Бо вас допустили до роботи. Допустили. Друге, це по контракту. Друге, якщо, дивіться, якщо контракт був вже переукладений. Тобто один був, уклали з вами другий, він закінчується, ви вважаєтеся такими, що на постійній роботі, відповідно до КЗОТу. А як нема контракту, то на сесії? А якщо сесія затверджується?
не може такого бути. Значить, або у вас є контракт, тоді на термін, тому що контракт – це терміновий трудовий договір, або постійний трудовий договір. Третього не дано. Будь ласка. А контракт обов'язковий? Ні. Пані Тетяно, а якщо контракт укладений, наприклад, до прийняття рішення на сесію, тобто це не є терміновий, це є порушення? Да. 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 Дивіться, значить, у вас оці 200 тисяч, це має бути разовий платіж. А ви повинні укласти договір рамковий, тобто договір на висвітлення, а далі закривати його окремими актами. Зробили, зробили, закрили, зробили, закрили. Тому тут не буде, це перше. Друге, зауважте. Тут чітко визначено надання пріоритетного права на висвітлення. І далі стаття 14, от вона надзвичайно важлива, надзвичайно. Оце її перший пункт. Цей закон набирає чинності, крім пунктів, а це пункти по фінансуванню. А другий – закони та інші нормативні правові акти, прийняті до набрання чинності цим законом, діють лише в тій частині, в якій не суперечить. Не суперечить. Тому ви маєте пріоритетне право на укладення договорів на висвітлення, і цей закон має пріоритет над законом навіть про держзакупівлі. Те, що стосується цій частині висвітлення, це чітко визначено зараз. Якщо у нас раніше дійсно були такі питання і різне тлумачення, чому? Тому що закон про висвітлення діяльності, про порядок висвітлення діяльності по органі держвлади, місцевого самоврядування в засобах масової інформації, він не містить оцього пункту, що діють лише в цій частині, в якій не суперечить. Це закон прямої дії. Це означає, що цим законом, якщо це щось врегульовано, то воно діє саме так, як врегульовано цим законом, не зважаючи на те, що можуть бути конфліктні норми з іншими законами. Тому це питання вирішується. Укладаєте рамковий договір, закриваєте окремими актами, там, помісячно чи колись. Але якщо навіть виникає питання до вас, а 200 тисяч? А це не разовий платіж, а це за весь час, за рік, якщо у вас є 200 тисяч. То ви кажете, будь ласка, стаття 14, пункт 2, а до цього стаття 12. Ну і стаття 13 ще була, вона вже у нас більш, вона не актуальна. Те, що стосується соціальних гарантій, компенсація. І далі там є зміни ще до статті 16, вони теж стосуються соціальних гарантій. Це те, що журналісти реформованих ЗМІ можуть при виході на пенсію обраховувати пенсію за методикою державних службовців. Но з 1 червня цього року вже ця методика не застосовується. Де інде ще вона застосовується працівниками пенсійних фондів, але я кожного разу тут змушена наголосити про те, що наш пенсійний закон містить таку норму, що навіть якщо нарахована пенсія з помилками через помилку, тобто в більшому розмірі, да, через помилку співробітника пенсійного фонду, то все одно все зайве нараховане має бути відраховане до державного бюджету. Тому тут, да. У мене є питання. Я звертала увагу на цю норму, тому що я сама перед пенсійного віку, так? І я подивилася про те, що да, справді, ми маємо право на виходити на пенсію по закону про державну службу, так само, як державні службовці. Хай це ліквідовано з 1 червня. Але от у пенсійному фонді мені розказали про те, що так само з 1 січня, чи найпізніше десь 1 лютого, має бути прийнята нова норма. Всі ми знаємо, що державні службовці, от ми всі зараз, сплачуємо 6,1% до пенсійного фонду, а на загальних підставах сплачують 3,6%. Тому у зміни до пенсійного законодавства закладена така норма, що при виході на пенсію з державної служби
якщо ти маєш, допустим, 10 років, ти получаєш разово 10 прожиткових мінімумів. Якщо більше 20 років, ти получаєш разово 20 прожиткових мінімумів. Скажіть, будь ласка, тут є така цікава закавика, що треба для журналіста, який пропрацював у державному чи комунальному засобі масової інформації до часу реформування. Що мається на увазі? Вступ у дію закону чи той період, коли вже реформовано? Коли ви вже реформовані. Тобто, якщо я, допустим, раніше піду, реформування ще не відбулося, я не матиму права скористатися цією нормою. Ви маєте право тоді скористатися загальною нормою статтею 16. Але питання в тому, що те, що стосується виплат, зауважте, і сьогодні закон про державну службу, він якраз передбачає виплату 10 посадових окладів при виході на пенсію. По 16 статті, про 16 немає. Тому якщо буде, у нас тільки методика нарахування пенсії, ми прирівняні, ми не є державною службовцем. Тому те, що стосується, якщо там буде просто сьогодні, наприклад, голосується новий закон про державну службу. Якщо в ньому буде зазначена така виплата, то вона для нас нічого не буде означати. Да, це тільки означає по методиці нарахування пенсії. А методика нарахування пенсії зараз загальна трудова, і закон про держслужбу, вони не збираються від цього відмовлятися. Да. Значить, перший спосіб реформування – це тільки інформаційні суб'єкти. Другий спосіб реформування – це інформаційні суб'єкти плюс юридична особа. Якщо раніше наші видавці реєструвалися, відбувалася державна реєстрація, вона реєструвалася тільки як Верховний засіб інформації, вже діяли юридичні. Ні, діяли так багато років. Да. 2008 року у нас кожен влада перетворила в підприємство. Але ж ми були дійсні і законні, у нас була державна реєстрація. Чому сьогодні ми не можемо, оця частка держави, у нас вона повинна бути нашим оберегом і в майні, вона нас захищати повинна. Ми працювали на державу, а закон не бачу, що він не є. Ні. Значить, прикінцеві положення також встановлюють, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування не можуть бути засновниками, співзасновниками друкованих ЗМІ. Взагалі. Жоден, все, що стосується цієї державної частки, все, що стосується комунальної частки, воно не може бути в друкованому ЗМІ. Але якщо ви хочете, щоб у вас лишалась ваша частка, щоб у вас цю газету видавало комунальне підприємство, ну то не реформуйтеся, або будете ліквідовані, або приватизовані. Зараз приватизація. Так, не чути. Приватизація. Що таке приватизація? Це приватизація. Закон про малу приватизацію. Тобто оцінка, проведення експертної оцінки, виставляння на продаж, продаж майна і газети. Питання стосовно оренди. У нас приміщення велике. Коли ми його, наприклад, вже орендували на 15 років з орендною платою для бюджетних організацій, ми б, наприклад, хотіли його переоборудувати, бо опалювати його дуже дорого. Як ми можемо це зробити законно і чи можемо ми його взагалі переоборудувати, бо це ж буде оренда? Можете. Переобладнати можете. Тобто щось змінити можете. Але це також, ви маєте розуміти, що ви це повинні оговорити в своєму договорі оренди. В своєму договорі оренди. Ви повинні це просто оговорити. Виконуючим обов'язки, яких не призначають, вже не перебувають.
поширить редакторами. Ми виконуємо обов'язки, але влада нас не призначає і не хоче. Як буде нам під час реформування? Да, виконуючи обов'язки. Значить, ну, КЗОТ передбачає, що виконання обов'язків можливо тільки 3 місяці. Але у нас є ті випадки, коли редактори виконують обов'язки по 8 років, аж до часу виходу на пенсію. Тому питання, звичайно, тут є. Я вважаю, що виконувач обов'язки, безумовно, є штатним працівником. Тому що він здійснює і оперативну господарську діяльність, підписує документи, має право підпису фінансового тощо. Тому говорити про те, що він не є в штаті, він просто виконує обов'язки штатного працівника, але все одно він є в штаті. От. І, як правило, він має бути і в реєстрі, просто як ВО, але в реєстрі все одно є. Тому я вважаю, що це так само буде на рівних, як штатний працівник. Просто ваш статус нарешті буде вже не ВО, а постійним, нормальним. А яка процедура? Так само, як член трудового колективу. Вас же просто розумієте, в чому тут ще? От мої сесії, якщо от ми були у вас на семінарах, на регіональних тренінгах, то я завжди кажу, що редактор – це основа у нас цього роздержавлення, основа цього реформування, це локомотив. Або ви це на собі тягнете і витягуєте, або ви кажете, я не хочу, і тоді нічого не відбувається. От просто, з вашої редакції. Тому ви найголовніша людина, ви центральна людина для цього процесу. Що для вас психологічно і юридично змінюється? Над вами нікого не буде, крім трудового колективу. Тобто фактично це перетворення, це журналістський кооператив. Фактично. Розумієте? Це означає, що вас мають обрати. Трудовий колектив, да, засновники вашого підприємства. Після реформування. Вас мають обрати. Розумієте? А до того часу ви берете участь як штатний працівник трудового колективу в загальних зборах. Взяли участь в загальних зборах, визначили, обрали комісію, тощо пішли далі. Поки так. Давайте вже, можливо, ми... Можна ще одне питання? Після, давайте ми після другу наступну панельку це перенесемо. Одне маленьке питання, можна? Це стосується пункту 4 статті 14. Скажіть, будь ласка, якщо газета має додаток, він так само перереєстровується на безоплатній основі? Так. Бо це додаток. Зрозуміло, дякую. Може бути 3 роки ще. Ще може бути 3 роки. Да. Якщо редактор не має контракту, його назначили двома сесіями, два соучредителя, то уволити можуть тільки два соучредителя. Да. А взагалі, навіть якщо є контракт, то все одно призначення і звільнення керівників на пленарному засіданні сесії. Це є одне з застережень для того, щоб позбутися незаконного звільнення. Багатьом доведеться, багатьом колективам в процесі реформування піти на скорочення штату. Ну, це реальні речі. Коли це краще зробити? До цього моменту? До 1 січня це ідеально. Це розпочати цей процес, тобто оголосити про, дати оголошення тоді, тобто про оптимізацію трудового колективу, про реорганізацію. У вас тоді є 2 місяці і ви маєте розрахувати цю 3-місячну виплату. От. А те, що стосується, якщо після, то це стаття 13, тобто ви вже самі будете виконувати всі ці соціальні зобов'язання. А якщо, звичайно, ви розпочнете цей процес зараз, а не в період вже реорганізації такої от у зв'язку з перетворенням, у зв'язку з законом, то, звичайно, що він пройде у вас більш спокійно для вашої редакції. А якщо скорочують пенсіонерів, ви повинні будете? Сумісники є фактично тими самими працівниками, як і всі інші. Тобто, якщо у вас людина працює
за сумісництвом в іншій організації, але у нас, у вас вона є штатним працівником, просто який працює не повний робочий день там за сумісництвом, або повний навіть за сумісництвом, то це повноцінний штат трудового колективу. Краще виведіть за штат. Цивільно-правові угоди не бере участь? Ні, цивільно-правова угода не бере участь. Два місяці заробітна плата плюс одна виплата посадового окладу при звільненні. А якщо до 1 січня на цивільно-правову угоду, наприклад, це не буде порушення? Ні. То зараз ще є можливість? Чому? Звичайно, так. Да. Перевести просто всі ті технічні одиниці абсолютні, да. Ви, звичайно, їх можете вивести за штат. Просто ви з ними працюєте на підставі або цивільно-правових угод, або вони оформлюються як ФОПи. Ну, це вже не буде мати сенсу просто. Якщо ви йдете в цей пілотний проєкт, то це просто вже не буде мати сенсу. Ще таке питання. Ви Ну, переконувати, що тут кажеш, тільки переконувати. Закон про тендерні закупівлі, про державні закупівлі, він має таке от значення, таке визначення. Тобто там можете скористатися, да, або от іти тут, да. Може, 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 так. Да.